Мене звати Анастасія Пархоменко, і сьогодні я розповідатиму про англійську граматику в прологі. Як правильно розбирати речення. Щодо прологу. Потрібно сказати, що це логічна мова програмування, яка добре підходить для представлення та маніпулювання знаннями. І от розпізнання граматики англійської мови і будь-якої мови взагалі передбачає аналіз речень для визначення того, чи є вони граматично правильними, чи ні, попередньо визначивши правила, які описують структуру та синтаксис речень. Отже, постановка задачі. Під час виконання запиту пролог має зіставити вхідне речення з правилами, які ми попередньо визначили граматичними. Якщо речення граматично правильне, програма має повертати true і має зв'язати зміну tree з деревом розбору речення, як ми бачимо це зверху. Якщо речення не є граматично правильним, відповідно, програма має повертати false. Як же ми це зробимо? Спочатку потрібно визначити граматичні правила, які описують структуру речень. У прологі ці правила визначаються за допомогою комбінації DCG, так званих. Це граматика визначених речень. Ну і синтаксис у прологу. Наприклад, просте речення може бути визначено таким чином, що речення складається з групи підмета та групи присудка. Група підмета складається з артиклю і іменника. Група присудка складається з дієслова та групи підмета. Інакше кажучи, якщо ускладнювати, то обставинної групи. Так, ми визначили базову структуру речення. Як ми бачимо, я ще привела декілька прикладів визначення граматичних правил на випадок, якщо ми будемо ускладнювати програму. Так, будемо вводити групу обставини, відмінки слів і так далі. Що ж далі? Далі ми визначаємо правила лексикону. У прологі ми можемо визначити лексику за допомогою фактів. Наприклад, ось таким чином, що слово «людина» – це іменник, слово «сильна» – це означення, слово «тихо» – це прислівник, «вчора» – прислівник також, слово «бачила» – це дієслово. Для складніших випадків, якщо ми вводимо все ж таки відмінки слів і обставинну групу, то ми додатково визначаємо і слова в різних відмінках, також відповідно до частини мови. Тобто людини, людину, людино і так далі. Це теж буде іменником, і це треба буде прописати. Запис граматик визначених тверджень є лише синтаксичним цукром, як ми любимо казати, для звичайних визначених тверджень прологу. Наприклад, попередні приклади ми могли б перекласти так, як ви бачите на екрані, що більш нам знайомо з попереднього курсу основ штучного інтелекту. Їдемо далі. І останнє. Для розбору речення програма приймає речення на вхід, застосовує до нього правила граматики за допомогою предиката phrase. Цей предикат приймає два аргументи. Правило DCG, тобто правило граматики, тобто граматику визначених тверджень, ну, і список токенів, що представляють речення, тобто слова, список слів. Правило визначає структуру речення, а список токенів представляє вхідне речення. Якщо вхідне речення відповідає граматичному правилу, то предикат виконується успішно і генерує дерево розбору. Правило DCG, що собою являє? Це є першим аргументом. І він визначає граматичне правило для послідовності лексем. Ну і список лексем, тобто список токенів, це представлення вхідної послідовності, як я вже сказала. Токенами можуть бути взагалі будь-які терміни мови пролог, наприклад, атоми, змінні, або навіть складені терміни. Під капотом предикат phrase застосовує правило, яке ми визначили, до списку лексем, які ми передали. Предикат виконується успішно, якщо вхідна послідовність відповідає правилу граматики, яку ми теж передали першим аргументом.
чому суть в граматиці визначених тверджень? Ці правила представляють граматику множиною визначених тверджень у логіці першого порядку, якщо говорити більш математичними термінами. Визначені твердження таких граматик можуть розглядатися як набір аксіом, де справедливість вхідної стрічки, а також факт того, що вона має певне дерево синтаксичного аналізу, можуть розглядатися як теорем, що випливають з цих аксіом. Це має таку, я б сказала, перевагу, що розпізнавання та аналіз виразів умови перетворюється на доведення тверджень, таких як твердження логічної умови програмування. Під час роботи зі складнішими структурами, у міру того, як ми будуватимемо свою граматику, нам, скоріше за все, доведеться визначати додаткові правила, такі як, наприклад, складно підрядні речення, питання, відносні речення. Тому потрібно буде вводити певні лінгвістичні словозміни, як ви бачите на представленому слайді. Розпізнавання англійської граматики за допомогою Haskell передбачає визначення набору правил, які описують синтаксис, і структуру англійських речень. Як представити? У цьому прикладі ми визначили три структури речень за допомогою типів даних. Речення складається з груп підмета та присудка. Група підмета складається з означення та іменника. А група присудка складається з дієслова, ну і не обов'язково іменного присудка. Так. Ми також визначили лексичні елементи, які складають ці структури за допомогою типів даних. Це означення, іменник і дієслово. Щоб скористатися цими функціями у Haskell, нам потрібно викликати функцію «Визначити речення» зі списком слів, що представляють речення, і вона поверне нам значення «just», що містить розбір структури речення і список решти слів, або «nothing», якщо вхідні дані не можуть бути розбиті на слова. Ну і, власне, так само ми визначаємо групу підмета, так само, спускаючись вниз по дереву, ми визначаємо іменник. Визначаємо дієслово, визначаємо значення, так далі. Це дуже простий приклад, який розпізнає лише обмежений набір англійських речень, але той самий базовий метод можна використовувати для розпізнавання складніших речень і структур. Або ж ми можемо скористатися бібліотекою Parsec. Це взагалі дуже потужна комбінаторна бібліотека монадичного синтаксичного аналізатора для Haskell. І вона може аналізувати контекстно-залежні граматики з нескінченним переглядом. Це можна зробити за допомогою техніки, яка називається синтаксичний розбір речення рекурсивним спуском. Власне, що і представлено тут на попередньому слайді, про що я говорила буквально хвилину назад. Розпізнавання граматики англійської мови можна реалізувати за допомогою, наприклад, мов там Java, C++ або навіть Python. Імперативна мова програмування сама по собі – це тип мови, який використовує послідовність операторів для визначення того, як повинна працювати програма. На відміну від функціональних мов програмування, ну, таких як Haskell, імперативні мови, вони зосереджені не на оголошенні зв'язків між даними та обчисленнями, а на потоці керування програми. Тут у нас підхід схожий на підхід Haskell. Ми визначаємо набір структур даних для представлення різних компонентів речення, і структури даних можуть бути реалізовані як класи або як структури, все залежить від мови, на якій ми пишемо. Потім ми визначаємо набір функцій розпізнавання, які беруть список слів, що представляють вхідне речення, і намагаються зіставити ці слова з очікуваним шаблоном для кожного компонента. Наприклад, функція розпізнавання іменника може шукати слова в однині, які позначають особу, місце або предмет. Після того, як ми визначили окремі компоненти речення за допомогою цих функцій розпізнавання, ми можемо використовувати ці компоненти для побудови структури даних, що представляє загальну структуру речення. Це може бути група іменників і артиклів у словосполученні іменників, також дієсліве словосполучення іменників у словосполучення дієслів. Щоб не повторюватися, це я говорила про групу підмета та групу присудку. Тут я навела
схематичний приклад написання такої програми на Java мові, де ми визначаємо класом речення, групу підмета, групу присудка, потім спускаємося вниз по ієрархії, визначаємо так само артикль, іменник, дієслово і, власне, функції, які оброблятимуть речення. Висновок. Порівняємо. Щодо Haskell. Саме Haskell є система строгої типізації, і яка гарантує, що помилки, пов'язані з типом, будуть виявлені на ранніх стадіях, що полегшує, власне, написання та підтримку коду. Окремо, парадигма функціонального програмування Haskell дозволяє створювати стисло компонований та багаторазовий код, що може бути особливо корисним для завдань розбору мовлення. Окрім цього, ліниве обчислення у Haskell може бути особливо корисним для таких задач, де важлива ефективна обробка великих наборів даних. Haskell має потужну підтримку паралелізму, що дозволяє реалізовувати багатопоточність. Змінності в синтаксі система типів Haskell може бути складними для початківців. Бібліотеки натуральної обробки мови в Haskell не такі великі, як в інших мовах, таких як Python або Java, або навіть в Prolog, як ми бачимо. Ну і лінивість Haskell може привести до витоку пам'яті. Тому важливо писати ефективний код, щоб уникнути проблеми з продуктивністю. Що таке ліниве обчислення? Це коли в Haskell викликається функція, обчислення її результату відкладається до тих пір, поки результат не буде дійсно потрібен. Тобто це означає, що Haskell обчислюватиме лише ті частини виразу, які потрібні для обчислення кінцевого результату. І не обчислюватиме весь вираз, якщо в цьому немає необхідності. Загалом Haskell є потужною та виразною мовою програмування, яка може бути хорошим вибором для завдань процесингу натуральної мови. Особливо для тих, хто знайомий з функціональним програмуванням і готовий витратити час на вивчення мови. Отже, Prolog має вбудовану підтримку зворотного відстеження, тобто бектрекінгу, та співставлення шаблонів, що може бути корисним для задач такого типу. Що значить бектрекінг? Це здатність мови програмування повертатися назад через низку варіантів, які вона зробила під час виконання програми. Це дозволяє програмі на пролозі дослідити всі можливі розв'язки проблеми, а не просто зупинятися на першому знайденому розв'язку. Паттерн метчинг – це ще одна особливість прологу, яка дозволяє мові зіставити запит з набором фактів або правил для того, щоб знайти рішення. Окрім цього, код на пролозі легко читати та підтримувати, оскільки він використовує декларативний синтаксис. Добре він підходить для невеликих проєктів, тобто пролог може бути хорошим вибором для невеликих проєктів, оскільки його відносно легко читати і налагоджувати, як я вже сказала. З мінусів також маленька кількість бібліотек у порівнянні з імперативними мовами програмування, ну і обмеження продуктивності, тому що пролог може бути значно повільнішим порівняно з іншими мовами програмування. Також він не підходить для великомасштабних проєктів. Загалом, Prolog теж може бути непоганим вибором для написання програм для аналізу природного мовлення, але для тих, що не є місткими, не є об'ємними. Ну і імперативні мови програмування. Вони сучасні, вони зазвичай вищого порядку, тому мають досить велику спільноту, яка значить, відповідно, розвиває бібліотеки для обробки даних, для вирішення цих задач. Код на імперативних мовах програмування можна частіше за все запускати на різних платформах. Якщо розглядати саме компілятор, якщо розглядати Java і компілятор Java, то там ще й відбувається оптимізація коду під час виконання.
Ну і взагалі імперативні мови дозволяють писати модульний код, що дозволяє перевикористовувати певні частини коду. Із мінусів дійсно дуже багато шаблонного коду потрібно писати, що робить код багатослівним і трудомістким. Також garbage collector іноді може спричиняти проблеми з продуктивністю для певних завдань. Ну і підтримка функціонального програмування в Java не така сильна, як в інших мовах, ну, наприклад, в Haskell, що може зробити її менш придатною для певних типів завдань процесингу натурального мовлення. Загалом Java є популярною мовою програмування, яка добре підходить для таких типів задач, і особливо для тих, хто знайомий з об'єктно-орієнтованим програмуванням, прагне реалізовувати складні, об'ємні додатки. Звісно, кожна мова змушує вивчити синтаксис, визначити те, наскільки об'ємною буде програма, і обирати вже відповідно до того, до ваших цілей мову, парадигму програмування, яка вам більше підходить. Дякую за увагу. У мене все.